на цвинтарі Монпарнас в Парижі. Тут спочивають останки головного атамана. Шануючи 25-ті роковини його смерті, українці чисельно взяли участь в жалібній маніфестації на цвинтарі. Вінки були зложені від українських організацій і установ Європи і Америки. Жалібна процесія направляється до могили. Почесна варта біля могили головного атамана. Високопреосвященніший митрополит Полікарп одягається для відправлення панахиди. Вінок на могилу кладе бойовий товариш головного атамана генерал Удовиченко. Це є вірна подруга життя головного атамана, пані Ольга Петлюра. Присутні під час панахиди, яку відправляє високопреосвященніший митрополит Полікарп. Іван Лиськович в сослуженстві отця Яцьківа. Хор під орудою Миколайчука. В одній з кращих заль Парижу в серп мілітер відбулась урочиста жалібна академія, присвячена пам'яті головного атамана Симона Петлюри. Президії Академії ми бачимо пана інженера Сазонтєва, генерала Удовиченка і професора Шульгіна. Серед присутніх в залі на першому плані сидять пані Ольга Петлюра, генерал Омелянович Павленко і митрополит Полікарп.